Слава Ісусу Христу! За Володимира Великого визволення Богородиці християн Царгороду стало великим святом. Київські князі брали ікону Покрови у військові походи. Згодом богородичні чудеса з'являлись в нашій історії. Тож Покрова – це свято весіль, матерів, воїнів і прощення чи черговий вихідний день. Про це говоримо в нашій наступній програмі. Слава Ісусу Христу! Отже, яка історія цього свята? Історія цього свята розповідає нам про те, що в досить давній час, 9 століття, на Константинополь напали сарацини, і внаслідок молитви у Влахернській церкві в Константинополі патріарха Константинопольського з духовенством вірними вони побачили явлення Богородиці і яка покривала людей своїм омофором, і військо сарацин фактично відійшло від стін Константинополя, і столиця Древньої Візантійської імперії чудесним чином була визволена від нападу ворога. Наскільки це величе очі Єремії свято для церкви? Наскільки воно шанобливе? Так, це надзвичайно важливе і шанобливе свято в межах церкви сьогоднішньої, скажімо, або колишньої Руси. Справа в тому, що надзвичайно цікава тема винесена на сьогоднішню нашу бесіду. І саме тому, що і на сьогодні немає такого, скажімо, стабільного погляду ні в світській історії, ні в церковній історії на події, які відбулися того часу. Мається на увазі не екзегезу і не герменевтику самого явлення Богородиці і її покрова. Тобто з цим все нормально. Все питання навколо тих історичних подій, які відбулися саме навколо цього явлення і покрови Пресвятої Богородиці. Тому, скажімо, мене як священника це свято більше цікавить, чим воно особливе у православній традиції. І тут я можу сказати таку фразу, що воно є особливе в православній традиції саме тим, що воно не є патріотичним. Чим цікаве це свято у вас в Римокатолицькій церкві? Кожен спомин в церкві Мами Ісуса Христа і її діяльності, її ролі в історії спасіння, що Марія привнесла в цей світ, приходом своїм, Діва Марія, для вірних католицької церкви це кожен спомин Пресвятої Діви Марії, в кожному її святі настільки важливий, наскільки важлива сама Діва Марія. А через неї прийшов Ісус. І Він по заповіді її дуже шанував і шанує, тому що мама і син є величезної гідності. Тому коли в католицькій церкві теж, зрештою, як в православній, ми шануємо свята, які описують події, пов'язані з діяльністю Діви Марії ще в Писанні, або свята, які підкреслюють якісь особливі риси Пресвятої Діви Марії, наприклад, її страждання біля Христа. В православній церкві, мабуть, це семистрільна є ікона, вшановується так, семи страждань Пресвятої Діви Марії або Матері Божої Болісної. Для кожного віруючого, який живе Духом Ісуса Христа, буде шанувати маму, так як шанує син. Кожна людина віруюча до Діви Марії матиме, та людина, яка має Духа Божого в собі, буде мати величезну пошану. І от в таких от святах, і саме в цьому святі, про яке ви теж згадуєте і говорите, віруючі теж виражають свою пошану до Діви Марії. Ми поцікавились і у житомирян, і гостей міста. Що ж означає для них свято Покрови? Давайте подивимось і послухаємо їхню думку. Святкуємо, тому що родини військових святкуємо, як зараз, День захисника вітчизни. А як з релігійної точки зору, то, можливо, мабуть, ні так особливо. Рядовий вихідний день. Так як в сім'ї святкують і якби прийнято, не можу навіть пояснити, так прийнято, значить святкуємо. Не особо.
в житті сталася така от ситуація недавно. Бога перестаєш вірити. Чому? Це був як наслідок, чи це був якийсь гіркий досвід? Гіркий досвід. Я не фанатик, але почитаю. Ходжу до церкви, вважаю, що треба ходити. І це, я так думаю, що воно це свято нам близьке. Але треба й працювати. Щоб добре святкувати, треба добре й працювати. І щось скажеться, що що-то таке от святе, благородне. От на мій такий розсуд. А так, ну, бачите, ми воспитувалися в комуністичному суспільстві. А зараз, я пам'ятаю, у школу ходили, боже, щоб це в церкву йти, це ж вчителя ж не дозволяли нам. Це, у мене батько був комуніст, а ви що, це щось таке було би. А зараз, пожалуйста. І то ми старалися якось, особливо на Пасху, любили ж дітки бігти в церкву. Ну, я, ну так, на мій погляд, я вважаю, що це таке величне свято, таке торжественне, можна даже сказати, на мій погляд, я не знаю, як хто. Ні, не святкуємо, я атеїстка. Не святкуємо, ні. Вихідний. Так, це лише вихідний. Я думаю, добре, хоча ще один вихідний є, відпочити ж хочеться. Ми віримо дуже в Бога, і всі церковні свята, при можливості ми ходимо в церкву, і при можливості, також відзначаємо ці свята. Ось такі думки наших житомирян. А тепер я хотіла почути вашу думку, як провести цей день, чим він особливий, чим можна зайнятись. Ну, безперечно, будь-яке свято, яке вшановує церква, є особливим. І тим паче свято присвячене Пресвятій Владичиці Богородиці. Свято Покрови Божої Матері особливе теж і тим, що, мабуть, справді воно більше поширене в нас, в нашій церкві і на теренах України. Ну і особливо і тим, що нещодавно це стало святом вихідним, державним святом. Але суть цього свята не полягає лише в цьому. Важливо будь-яке з християнських свят проводити в молитві. В молитві і в єдності з Богом. Тим паче, що Пресвята Богородиця є заступницею за рід християнський перед Богом, перед своїм сином. Про що розповідає нам і Святе Євангеліє. Адже перше своє чудо Христос явив саме на прохання і звернення Пресвятої Владичиці Богородиці, коли Він перетворив воду на вино, тим самим показавши, що її молитва, її прохання завжди вислуховуються ним. І тому в цей день обов'язково потрібно молитовно звернутися до Богородиці, прийти до храму, обов'язково помолитися, прийняти таїнство Євхаристії, тим самим з'єднатися з Христом і теж перебувати в єдності із Христом і з Богородицею, і тим самим проявити єдність всіх християн в цьому святі. Церква вчить, що Діва Марія заступається і на найбільшого грішника. Вона каже, що вона допомагає засудженим, вона допомагає зневіреним, вона допомагає. Чому це ще свято є і козачим, козацьким? Ну, справа в тому, що я все-таки повернуся до своєї думки, і ми зараз прийдемо до козацтва саме, що не дивлячись на те, що це подія відбулася в Візантії, в Лахерській церкві, в наш календар, календар Православної церкви Русі, воно попадає значно пізніше. При цьому треба врахувати, що в календарі ні грецької церкви, ні інших вселенських православних церков цього свята немає. Тому я і кажу, що найменше можна говорити про якусь патріотичність, проте можна говорити про велику місіонерську роль і значення цього свята. Справа в тому, що поява в календарі Православної церкви Русі такого свята переломлює стереотипи всі ті, що ніби православ'я є чисто національне або носить якусь національну традицію. Ну, уявіть собі, Богородиця заступається за Візантією, перемагає зброю язичників і
не дивлячись на те, що я сказав, що погляд сьогодні істориків на це свято різний, все-таки, якщо прослідковувати історію Візантії, то саме у цей період, виявляється, інші історики пишуть, що ніякого нападу сарацинів не було. Єдине, які були події у цей час у Візантії, це боротьба із арабами, бедуїнами там на острові Криті, причому абсолютно безуспішна. А саме це свято виникає з приходом війська Олега Віщого з Росії, який підійшов до стін Константинополя. Перед цим були походи його на Візантію, а він характеризувався надзвичайно великою жорстокістю, бо сам термін «віщий» означає як язичник. І Візантія надзвичайно боялася його як князя, який був завойовником Візантії, який грабував їх. І саме в 911 році і виникає оцей договір союзний між Візантією і Русью, бо Візантія шукала перемир'я з Русью, боялася їх, і оці події історики саме описують таким чином, що Богородиця заступається за Константинополем і показує перемогу над зброєю язичської Русі тоді. І от це свято пізніше появляється вже на Русі, а вже починаючи з 1169 року, його починає запроваджувати на Русі Андрій Боголюбський. Це саме той, до речі, князь Андрій Боголюбський, який 8 березня, така от відома дата, 1169 року, дотла знищив Київ, убиваючи дітей, стариків, не жаліючи нікого, стерши Київ як столицю Русі і перенісши столицю у Володимир. Тому я і сказав, що це свято, можливо, не носить патріотичний характер, але воно носить важливе місіонерське значення, бо це свято показує нам усім, що у вірі православній відкидаються всякі людські чвари, відкидаються всякі протистояння між народами, а церква виступає як об'єднуючий фактор, для яких, для церкви, є всі діти, хто б на якій стороні, правоти чи неправоти був. Так, як завжди було в православії, на протязі існування Русі, Київської Русі, завжди були чвари між князями, виникали протистояння, війни, жорстокі часто пов'язані із загибелью великої кількості людей, але церква завжди любила як одну сторону, так і іншу, і виступала в ролі примирення і в ролі любові до своїх дітей, своїх прихожан, своїх вірних, як мати однаково відноситься до своїх дітей, незалежно від того, в якому протистоянні, в яких конфліктах вони є. Враховуючи те, що східна частина України ніколи не належала до Київської митрополії, але особливої шани це свято зазнавало дійсно у козаків, які перебували в Запорізькій Січі, описують, що саме в День Покрови козаки збиралися вже в Запоріжжі, у своїй там Січі, утворюючи табір такий для перезимування нібито. Тому це, звичайно, напевно було таким торжеством, і завжди зустрічі побратимів – це якесь свято і праздник. Тому це свято саме входить у козацьку добу. Козаки по-особливому шанували Богородицю, ми знаємо, і так, як ви сказали, що часто саме козаки, виступаючи в свої походи, завжди мали з собою образ Пресвятої Богородиці.
Дискусійне питання про те, що так. Східна Україна не входила до Київської митрополії, це ми залишимо історикам, і це окрема тема передачі, але попри те, ви доповните, продовжите чи заперечите слова і Романаха Єремії з приводу того, що це є свято об'єднуюче, але це не є свято патріотизму і, скажімо, якогось там з захисту воїнства, прощення того ж самого? Чи все-таки це більше свято матерів і відданення данини Матері Божій? Справа в тім, що Марія, вона реально жива. Реально. Це реальна особа, якою основною рисою є любов. Материнська любов Божої Матері. І коли є спомин Пресвятої Діви Марії, треба згадувати Пресвяту Діву Марію насамперед. Це її свято. Коли ми маємо, як зараз в цій відкритій дитячій Біблії, малюночок Різдва Господнього, на Марії є плат, яким вона гріла і огортала Божого Сина, який потім зробив найбільший подвиг на світі. Не підняв на жодну людину руку, але віддав своє життя за грішників. Тому, як в часи пророка Ілії, в нього був такий плащик, теж яким він покривався. І цим плащиком він робив деколи дуже дивні чудеса, які полишив його для пророка Єлисея. І потім Єлисей від плаща, від покрова Ілії навіть люди зцілялися. Так само в нас є така чудова традиція накладати на себе покров Богородиці. В католицькій церкві це називається скапулярій з латинської мови. Це плащ скапулярій. В православній церкві так розуміє параман. Є таке от щось подібне, як в мене, такий шматочок плаща Богородиці, покрова, який віруючі накладають на себе і живуть під покровом Богородиці. А це виражається в тому, що насамперед наслідують чесноти Пресвятої Діви Марії, як вона жила, що вона є смиренна раба Господня, що її основною рисою було служіння ділу сина. Колись в 1993 році, можливо, це не відноситься в даний момент до якихось глобальних світових подій, мене посягла одна хвороба. Тоді я ще був невіруючий. І коли в певному розпачі, чувши тільки, що є якийсь Господь Бог, є якийсь Ісус, про Марію слова не чув, я стояв на роботі в закритій кімнаті на колінах і молився, бо ця хвороба мене дуже виснажувала. Я почув от таке слово в собі. Ні о чому не думай, тільки держись за моє плаття. От. І це слово по сьогоднішній день триває в моїй душі одним звучанням. Я встав з колін, не розуміючи, що відбувається, що це таке. От. Прийшло місяці півтори, я бачу, хвороби нема. Я почав перепитувати в людей. Ну ж Господь Бог вроді, чоловік, здається. Хто мені це сказав? Потім вже мені розповіли люди, що є така мама в Ісуса, що є Діва Марія, що Бог не є Богом мертвим, але Богом живих. Якщо Бог Авраама, Ісаака і Якова є Богом живих, і ці особи Авраам, Ісаак і Яків, вони живі, так і Діва Марія теж жива і діяльна. З тих пір я почав шукати можливість триматися за її плаття. Богородиця. Одним з проявів такої вдячності синівської Діви Марії, це є те, що ношу на собі параман, тобто покров Пресвятої Діви Марії, скапулярій. Потім так Бог покерував, що наклав на себе духовну одежу, тобто церква мені довірила це служіння. Тому зараз, в день Пресвятої Діви Марії, я хотів би вшанувати Пресвяту Діву Марію. От саме її, яка найбільше заслуговує на нашу синівську пошану. Вона від нас, християн, от так натерпілася. І ще, коли сина розпинали, і цвях йому в руки і в ноги, і більшість людей, які називали себе віруючими, це робили. Так само по сьогоднішній день люди забули, що Марія є реально жива. Є такий великий святий, Серафім Саровський, який теж любив молитися Богородичне правило, на чотках такі молитвички перебирав: Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, це на сході так моляться, або радуйся, Марія, благодаті повна в Західній церкві.
Марія відвідувала святого Серафіма і потім навіть проходжувалась навколо його Вдівєєва, навколо його монастиря, де сказали викопати канавку. Каже, що я кожного дня буду ходити цією канавкою і берегти людей, які тут живуть, від впливів сатани. Непогана пропозиція. Ну, попросив я, щоб мені теж привезли земельку з канавки Пресвятої Діви Марії, яку я завжди ношу з собою, щоб Діва Марія, от земля з канавки Цариці Небесної, з Дівєєва, де був Серафім Саровський. Тому що я хочу, щоб Марія, коли прогулюється там, де був святой Серафім, а вона називала з нашого роду чоловік, щоб вона прогулювалась теж там, де є мої парафіяни, по моєму селі. Запрошую Пресвяту Діву Марію прогулюватись і навколо цієї студії. Тому що сказала, що всюди сатана може увійти, тільки не там, де є Цариця Небесна. Такі мої побажання в День Покрови. Дякую. Які побажання є вам ще? Ну, звичайно, найперше хотілося би, так як сказав отець, варто розділити тут питання самого праздника, свята, які часто носить формальний характер. От навіть ми чуємо по опитуванню тих людей, які зустрічали в місті, задавали питання. Як правило, люди не розуміють глибинного смислу цього праздника і цього свята. І справді, Богородиця являється тією покровителькою, яка захищає нас, яка дійсно покриває нас своїм амофором, захищаючи від тих негараздів, які постійно у нашому житті, які нас оточують щоденно. І довіряючи їй, ми в своїх молитвах просимо для того, щоб вона захищала нас. До речі, ні один святий у православній церкві не удостоїться такої честі, коли називають «Пресвятая Богородиця, спаси нас». І часто це питання виникає, деякі запитання у особливо християн православного, протестантського віровчення, тому що вони кажуть, що спасає нас тільки Бог, спасає нас тільки Ісус Христос, а як же ми можемо звертатись, Пресвятая Богородиця, спаси нас. Це дуже важливий момент, який треба, переломивши свою свідомість, своє розуміння, своє серце, зрозуміти. Пресвята Богородиця – це перша людина, яка досягла рівня обожнення, яка повністю довірилася в руки Богові, яка повірила його посереднику, який прийшов і сповістив їй про те, що Бог її із такої великої кількості поколінь довго вибирав і вибрав для здійснення своєї мети приходу на землю у вигляді людини і Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа. Це саме вона, повіривши Богу, довірилася її, його рукам, і сказала, нехай буде по твоєму слові. Хоча було зрозуміло, що в ті часи жінка, яка би народила дитину без чоловіка, була б конче зразу забита каміннями. Вона знала, що ризикує своїм життям, але поклавшись на Бога, довірившись йому, повністю досягла рівне обожнення і стала нерукотворним храмом, який вмістив собі Бога. До цього Бог знаходився у храмі в Єрусалимі, у святая святих. Тепер Богородиця стає храмом нерукотворним, храмом живим, який вмістив у святая святих Бога, досягнула рівня обожнення. І ми, кожен з вірою, звертаємося до неї з просьбою «Пресвятая Богородиця, спаси нас». Така задача і мета кожного християнина – досягнути рівня обожнення, віддатися і довіритися повністю в руки Бога, довіритись Його Слову і жити за Його Словом. А яка задача у вас і яке послання ваше християнам? Ну, хотілося б в першу чергу відмітити те, що це свято, як на мене, таке є національним святом, тому що святкується на теренах лише народу колишньої Київської Русі. В інших церквах його не настільки шанують, як в нас.
Тому я вважаю, що це свято є дійсно національним святом, святом, зокрема, українського народу. Тому що Богородиця часто проявляла свій покров для нашого народу. Тому у це свято варто не лише сприймати його як вихідний, а сприймати його як церковне свято і прийти, помолитися до Пресвятої Богородиці, попросити її небесного заступництва, особливо в цей час, нелегкий час для нашої держави, коли наша держава переживає період війни, і попросити, щоб Господь послав нам мир. Мир не той, який проповідує нам ворог, а мир, заснований на істині і на правді. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Від себе скажу, що в нашій історії дуже багато є повір'їв, дуже багато всяких приказок, легенд і дещо навіть і варто увагу. В народі збереглося і таке повір'я, що у Пресвятої Діви є опікун-покров, якого просили: «Батенько, покров, накрий нашу хату теплом, а господаря – добром. Я усім зичу і тепла, і добра. Побачимось».